Одеський національний медичний університет продовжує втілення ініціатив, запроваджених у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, що була організована за участю першої леді нашої держави Оленою Зеленською. За статистикою, 95% наших громадян потребують психологічної і навіть психіатричної допомоги. Триває всеукраїнська програма охорони ментального здоров'я, яку ініціював наш уряд за підтримки першої леді України Олени Зеленської. Що це за така всеукраїнська програма? Тобто є концепція розвитку ментального здоров'я українців аж до 30-го року. Є чіткий план заходів. І один із таких планів заходів – інтеграція лікарів усіх спеціальностей в психіатрію, тобто і сімейний лікар, і лікар загальної практики повинен знати психіатрію, повинен знати весь спектр ментальних розладів. Особливо уразливими в такій ситуації є діти та люди, що мають ментальні розлади та вади від народження. Члени студентського наукового товариства та представники викладацького складу кафедри психіатрії, наркології та медичної психології відвідали інклюзивний центр-майстерню «Важливий кожен», де вчаться та проводять свій вільний час люди, що страждають аутизмом, розладом розвитку нервової системи. За підтримки студентів нашого вузу, сьогодні ми змогли організувати день комунікації в центрі дітей з особливими потребами, змогли забезпечити проведення вільного часу з ними, задовольнити їх потреби в спілкуванні, в комунікації, приділити увагу та і просто принести якесь задоволення в їхньому житті, тому що такі дітки здебільшого потребують саме уваги і комунікації. І мета нашого сьогоднішнього гостинного такого походу у майстерню «Важливий кожен» – це показати суспільству, показати нашим містянам-одеситам, що є такі люди з певними вадами, з відхиленням поведінковими, емоційними, але вони добре спілкуються з нашими студентами, вони добре вчаться і беруть навички, тобто і комунікативні навички, і навички фізичного розвитку. Ми сьогодні побачили. Інклюзивні майстерні «Важливий кожен» свого часу були організовані зусиллями батьків дітей з ментальними розладами. Саме тут, у центрі «Студенти майстерень», так називають усіх своїх підопічних їх вихователі, вчаться комунікаційним навичкам. Тут вони малюють, шиють, ліплять із глини різноманітні цікавинки, предмети посуду та сувеніри. Потім на спеціальних платформах частину цих виробів продають. А зібрані кошти йдуть на забезпечення роботи інклюзивних майстерень, щоб люди з аутизмом та іншими формами ментальної інвалідності і надалі могли жити повним життям та відчувати себе потрібними. У нас працюють та навчаються підлітки та дорослі з вадами розвитку, більше з аутизмом. Для наших студентів це супер, скажімо, тому що з кожною новою справою, з кожною новою індустрією, знайомством, нові люди, нові навички, вони розквітають. Іншими словами, не можу сказати, бо їм не вистачає спілкування. Ми якраз працюємо над тим, щоб їх соціалізувати. Там, походи в магазини, кінотеатри, дельфінарії. А коли приходять люди зі своїми навичками, зі своїми вподобаннями, і коли вони комунікують з нашими студентами, то нашим студентам велика користь. Серед тих, хто вирішив навідати вихованців інклюзивних майстерень, юнак на ім'я Денис. І це особливий гість, адже хлопець добре знає, наскільки важлива своєчасна психологічна допомога. Майже рік, як Денис повернувся з фронту. І тільки завдяки реабілітації та помочі фахівців-психологів він знов зміг адаптуватися до мирного життя. Життя, до якого він тепер хоче повертати інших. Я студент Одеського університету імені Вишинського, навчаюсь на факультеті спорту та реабілітації, щоб оказувати кваліфіковану допомогу як і військовим, так і цивільним людям. Зараз ми знаходимося в такому прекрасному закладі, котрий потрібен в фінансовій підтримці від суспільства.
бо є люди, котрі потребують певної уваги, щоб вони були заохоченими, щоб вони могли вкладатись в суспільство та в цілому допомагати їм якимось чином вийти на новий рівень, щоб вони відчували себе небайдужими, щоб вони бачили, що до них приходять, що вони потрібні людям. Ось тому ми тут. В свою чергу студенти ОНМЕДу завітали до інклюзивних майстерень, як то кажуть, не з порожніми руками. Вони подарували вихованцям центру спеціальні ігри, що розвивають та допомагають у соціальній адаптації. Більш того, самі з абияким задоволенням прийняли участь у спортивних дружніх змаганнях. Окрім того, що студенти провели вільний час з цими дітьми, вони організувалися і самі вирішили принести якісь подарунки. І, звісно, як студенти медичного вузу, дуже добре, що вони принесли такі розвиваючі різні ігри, наприклад, як емоційний інтелект, рокодил. Ці якраз ігри допоможуть їм розвинути розпізнавання емоцій, що у них якраз і є не досить виразним, і також поширить їх запас і допоможуть розпізнавати ті чи інші предмети, об'єкти і тому подібне. Тобто, дійсно, це буде мати як і лікувальний ефект, так і практичний. Спочатку, коли ми прийшли, вони були досить закриті, але з плином часу всі приєдналися до нашої активності. Ми грали у баскетбол, волейбол, настольний теніс. Також ми принесли різноманітні настільні ігри, і більшість з них, з діточок, також з нами гралися. Це був дуже такий для мене цікавий захід, тому що студент медичного навчального закладу має не тільки допомагати фізично людині, але також і надавати моральну допомогу, надавати емоційну допомогу. Тобто сьогодні ми прийшли і дали цим дітям більше радості та таких добрих емоцій. А головне, що всі добрі емоції були взаємні. І це найважливіший результат заходу – дати один одному можливість проживати повноцінне життя. А ще початок великої дружби. Адже студенти, учасники наукового гуртка кафедри психології, наркології та медичної психології, прийняли рішення взяти своєрідне шефство над вихованцями інклюзивних майстерень «Важливий кожен», аби налагодити їхні навички, комунікування та допомогти соціальній адаптації в суспільстві.